Вас вітає мистецька палітра. І сьогодні в студію ми запросили мистецьку родину Тіліженків. У нас є дуже гарний привід для нашої розмови, тому що 30 березня у Києві у Національній спілці художників України відкрилася виставка. Виставка мистецької родини Тіліженків відкрилася під новим брендом. І, власне, про це я хочу поговорити сьогодні з Олександрою Васильівною і Миколою Матвійовичем Тіліженками. Вітаємо вас в нашій студії. Звісно, виставка – це подія для кожного митця, а коли виставка відбувається в столиці, в такій престижній галереї, можна так сказати, і взагалі виставка трьох членів родини, то я думаю, що це такий потрійний удар, мистецький, потужний. Олександра Васильовна, як йшли до цієї події, що спонукало до організації проведення такої виставки, і чому, власне, всі три митці родини Тіліженків брали участь в цій виставці? Ну, і четвертий був за кадром. І четвертий, той, який як все, завжди робив мабуть, експозицію. Так, робив всю організаційну роботу. А чому, власне, і Лися, і я, от мали творчі майстерні. І батько, він у нас, ну, такий незалежний, він завжди сам, і у нього виключно вольна програма. Але ж все рівно ми йдемо в одному напрямку. Перш за все, це Україна, українське мистецтво, тому що це зараз аж надто потрібне всім нам, всім, від малої дитини і до президента, щоб позиціонувати нарешті Україну в світі як гарну, модерну, достойну державу. Тому що в нас і корінь дуже, дуже глибоченний культури, і безмежно талановита, креативна нація. І тут у нас іще, слава Богу, не вичерпався оцей запас глибини. От, тобто Україну треба позиціонувати потужно. Ну, а чому тоді йти різними шляхами? Об'єднатися одним битим шляхом, битим, а він битий справді, дай Бог, скільки років, от і я, і Матвійович, працюємо в цьому напрямку. І я дуже тішуся тим, що діти пішли також в мистецтво, в культуру, і саме от у Лесі етномодерн. В неї 5 колекцій захищених, оприлюднених на Ukraine Fashion Week, тобто українські сезони моди, які мають міжнародний статус. Колекції потужні, тобто рука набита дуже серйозно, ім'я мають, ну так само, як кожен з нас. А тепер ми вирішили об'єднати. Якби на одному, на розгалудженому корені ми будуємо цей міцний спільний стовбур, і від якого далі будуть рости гілочки і яблучка, плоди. Тому що працювати нам, ох, як є над чим. Тому що завжди ми говорили, і це так воно і є, що в Україні ще таке неоране поле в плані культури. І нам не треба ні за ким іти. Треба тільки оце відчути стиль, новий стиль. От. І от на корені можна робити найсміливіше, модерн, от, і ми будемо неповторні. І сучасні. Так, і сучасні, бо, як скажемо, в плані моди, то мода – це добре забуте старе. Так у нас те старе наскільки забуте, що ми самі його не знаємо, українці не знають. А пора це піднімати і ставити, якби, на злобу дня, піднімати нашу культуру як прапор. Микола Дмитрійович, скажіть чесно, чия то була ідея? Правда ж Олександра Васильівна, мабуть, про об'єднання і про організацію виставки? Вона виношувалася вже досить давно. Я вже не можу сказати, скільки цих виставок вже відбулося в Черкасах і в області, і так по регіонах доводилося возити. Але в столиці це престижно. У мене це вже друга виставка. Але ми постійно участь приймаємо. А так об'єдналися, це вже ідея давно була, об'єднатися і зробити таку об'ємну виставку, будемо говорити. А от світлої пам'яті Микола Маричевський, він все носився, редактор журналу «Образотворче мистецтво», він носився з ідеєю і почав її втілювати «Рід, родина, нація». Mm-hmm. О, і це також дуже
ну, я сказав би, об'ємно. От. І приємно було, що в одному залі цей було виставлені Микола і Людмила Мазур, покійні вже. Вона також ветеранкою займалася, монументаліст, і він монументаліст, унікальний хлопець. Ну, так життя розпорядилося. І ми якраз цей, ну так воно об'єдналося, Хмельницьк, Черкаси, от, і шматок України вийшло. От. Ну, про виставку ще будемо розповідати, так що... Давайте спочатку подивимося сюжет, тому що наші засоби масової інформації, от наша Черкаська служба новин теж спостерігала за подіями, і ми маємо сюжет саме нашої Черкаської служби новин. В експозиції вже відомі роботи майстрів, кожен із яких талановитий, відомий і працює в своєму амплуа. На відкритті спільної брендової виставки людей випадкових не було. Прийшли друзі, які давно знають творчу династію і поважають усе зроблене їх руками. Це митці виняткової сили, глибини. Вони надзвичайно закорінені в традицію глибоко, і водночас вони її дуже цікаво і потужно розвивають. І така багатогранність, і така присутність постійно оцього коду національного, і в той же час така вселюдськість, і поєднання оцього вишуканого високого мистецтва і ужитковості, і доступність навіть найскладніших речей. Геніально все. Це третя виставка ветеранки Миколи. От. Дуже цікаві і вишивка, і одяг, і ветеранка. Це, я не знаю, ще хтось в Україні працює в такій техніці на такому високому рівні. Я навіть не знаю, ну, мені дуже сподобалося. Теліженок я не просто люблю, я їх обожаю. Це велика родина і в сенсі їх розвою. Діти, внуки будуть правнуки, очевидно, але ще й велика родина по величі таланту і по наповненню своїм талантом нашого українського простору. Поруч вишивка, ветеранка і вбрання. Це перший проєкт об'єднаного бренду Теліженко Fashion House. До цього родина Теліженків була відома в окремих іменах – Миколи, Олесі і Олександри. Їх об'єднання – процес закономірний, каже глава сімейства. Ми маємо державу АТО, хоч вона не по праву так називається. Розумієте, от ми доказали, хто ми є. Розумієте, але по великому рахунку багато що починається з мистецтва. Розумієте, невихована людина, значить, це все вже не те. Ми творимо державу. Вона твориться з маленького. Тобто наша справа має продовження. Це просто велике щастя, я сказала би. У нас дві. У Лесі творча майстерня, в мене творча майстерня. Батько у нас незалежний такий, іноходець, він на свободі завжди. От. Але тепер ми от так об'єдналися з тим, щоб якось було результативніше і більш гарантованіше все те, що ми робимо. Задоволена презентацією бренду донька заслужених батьків, художник-модельєр Олеся Теліженко. Ідея з об'єднанням належить їй та брату Тарасу. І це, каже, лише перша цеглина у реалізації більш глобального проєкту. В перспективі створення інтернет-платформи там можна буде не лише познайомитися з роботами Теліженків, але й придбати їх. Зараз такий період в житті батьків, що мені треба нам з братом це підхопити і продовжити, тому що мені дуже шкода, що надбання їхніх попередніх років, взагалі всього життя, воно або може піти в невідомість, і це буде дуже соромно і дуже шкода, а я вибираю інший шлях. Я хочу підтримати, продовжити, я хочу... Чому ми об'єдналися в Теліженку? Тому що я маю величезну надію, що наші діти, мої Тарасові, будуть продовжувати цю справу. Чи вони будуть економістами, чи вони будуть художниками, ми для всіх знайдемо нішу.
Олеся Теліженко хоче, щоб їхній бренд прославляв всю країну. Адже саме мистецтво дає насолоду для життя і наснагу для руху. Отже, щойно ми мали нагоду і можливість поринути в атмосферу виставки. Я нагадаю, що 30 березня у залі Національної спілки художників України у Києві відкрилася виставка творчої родини Теліженків. І наразі в нашій студії гостюють, скажімо так, ну, засновники цієї родини, тато і мама, Олександра Васильівна і Микола Матвійович, які теж є відомими мисцями, як і їхня донька Олеся і син Тарас. І ми продовжуємо нашу розмову. Пані Олександра, от мова вже йшла в цьому сюжеті про бренд. Родина об'єдналася і, звісно, обрала свій якийсь символ. Це є бренд Теліженко Fashion House, так? Є така емблема, яка, відповідно, складається з імен. І як виникла ідея, знову ж таки, обрати саме такий бренд? І як ви вважаєте, що об'єднує вишивку Олександра Теліженко, ветенанку Миколи Теліженка і вбрання Олесі Теліженко? Знаєте, це як маленьке дзеркало всієї нашої культури, тому що є багато напрямків, видів, різновидів національної культури. Скажімо, вишивка, ткацтво, там різьблення, дерево, метал, кераміка, але всі вони декоровані. Не декоровані, бо то раніше не був декор, а оце от орнаментальне, якби ми зараз говоримо, оформлення, це насправді передання інформації туди. Це була молитва. І це було передання інформації. Тобто орнамент наш – це як мова, але не побутова, а мова така, космічного рівня. Це дуже серйозно. Але я про те, що кожен з цих видів творчості давньої, традиційної, народної, він говорив цією одною єдиною мовою, тільки вона, її вигляд відрізнявся залежно від технології. Тобто на кераміці це пластичні розписи, ткацтво це як переплетення ниток і так далі, вишивка те саме. Тобто суть одна, подача різна. От. І, скажімо, от, я маю два дипломи модельєра, але останнім часом я працювала майже виключно з вишивкою, тому що то така глибина. І от як я ввійшла в неї, так ніяк не могла вирватися і займалася тільки трохи сценічним костюмом, а то, в принципі, от, рушником, там, різними видами, але вишивки. Леся – модельєр. І вона вже на мене дивлячись, вона не могла відійти від вишивки. Вона об'єднала, знову ж таки, моделювання з вишивкою, тобто етномодерн. І була, по суті, вона, як і ще 10 років тому, вона була досить оригінальною. Це зараз стало так модно, вишиванка. От. Але от є у неї колекція «Таткова ветенанка», де вона звертається до творчості батька, тому тому що ну, він також прорив серйозний зробив у ветенанці, піднявши її з побутового рівня до монументального, скажімо, рівня твору мистецтва. Образу творчого – монументального. От, але як в народі ветенанку різали, ножничками складали так пополам листочок і ножничками там вирізали. Ну, просто жіночки. Жінки. Теліженко ріже свою ветенанку долотом, тому що він майстер різьби в дереві, він працює долотом, це звично. І вона в нього не згинається, там сюжети розвертаються, залежно від ідеї, задумки, вона оригінальна, ну, ріже долотом. А Леся в моделях, коли використала мотиви ветенанки, так вона різала лазером. Тобто, ми на місці не стоїмо. Новітні технології і модерна подача, і навіть сам оцей бренд. Ну так, да, це модний хід такий. Тобто,
щоб ми і читалися на рівні, ну, на світовому рівні, нормально, бренд Теліженко. Знову ж таки, ми йдемо в ногу з часом, правильно? Так. І чому? Ми, Україна, європейська держава, ми маємо діяти була, так, як діють усі Європі і так далі. Була, є і буде. Цивілізовані люди, так, однозначно. Так. Я ще хочу зауважити, що навіть наша студія прикрашена сьогодні рушником, який Олександра Васильівна задумала і втілила в життя. Так що дякуємо вам, Олександра Васильівна, за це, тому що наші всі такі патріотичні ефіри відбуваються саме за присутності частинки вашої творчої. Мистецькі. Так, саме так. В цих рушниках і є вже синтез, тому що рушник – це мій хід, але даний ескіз зробив Микола Матвійович. Ага, тобто це спільно. А вишивали вже так. Ми часто так працюємо, співдружності. Я буквально декілька підсказок зробив. Ну, так, як я бачив. І вони просто втілилися. Але це її розробка, Олександре. А скільки їх по всьому світу? Так, Олександра Васильівна, рушників з оригінальними сюжетами, з такими яскравими фарбами. Частинка нашої України, вона повсюди, правда? Але оновлена частинка. Скажімо, народний рушник одним кольором вишивався, площинно одним кольором. Я ввела оцю градацію, розтяжку, темне, світле, ще світліше, тобто простір, якби не повітряну, а кольорову перспективу. Mm-hmm. Тепер от заходжу ось в магазин один-другий, вже там а-ля Теліженко. Тобто цей процес пішов, його підхопили, він пішов. Я спочатку була шокована, украли, а потім думаю, о, народ добре признав. Добре, признає багато чого, без ніяких там домовленостей йдуть в народ. Це вже інша така юридична частина справи, але взагалі-то приємно, мабуть, що ідею сприйняли. Якщо вона почала жити десь там іще, значить вона оригінальна. Ну, або, скажімо, вишита ікона. Ну, там у нас були вишиті ікони, скажімо, Блажеєвський переводив на хрестик, потім комп'ютерні, теж хрестикові ходи. Ну, в народі там перлами садили, оклад ікони. Я як художник, я зробила цей хід, ну, об'єднала кольорову пляму і вишивка як графіка. І вийшло так, мозаїчний набір тканини і вишивка шовком, золотом і так далі. Також пішов в народ і дуже результативно. Це приємно. Це приємно, що сприймають. Тому що якби щось було таке, ну, непривабливе і, мабуть, таке менш сприйнятливе, то так би і залишилось на рівні вашої майстерні, я так думаю. Тобто, про що це говорить? Що можливості і в вишивці, і в витинанках, і в мистецьких засобах не обмежені. І навіть ваша творчість про це підтверджує, тому що я пам'ятаю і скульптурні композиції пана Миколи, і керамічні якісь роботи, так, і ось витинанки. І, пане Миколе, я думаю, що це як рідні діти, да? Важко сказати, що рідніше, що красивіше, що гарніше, але до чого більше душа лежить? Руки зморилися до скульптури, ну, думаю, що влітку щось трошки подовбаю, хоч в камені, хоч в дереві, але я щодо витинанки хотів додати. От там технології Олександра розповідала. Розумієте, в бабусі, коли не було ножниць, вона брала в собі просто вириванку робила, рвала цей, рвала, і воно наскільки контур цікавий виходив, що так ні ножницями, ні долотом чи лезом не зробиш. Тільки ручками. А потім я вже так придумав. Я, до речі, декілька вириванок є, вони великого формату, я не повіз на Київ, бо я дуже багато робіт залишив в Черкасах, не вміщалося куди, в машину. Вириванку роблю, чи витинанку, а тоді кінці беру, запальничкою обпалюю. І воно, я не знаю, як його, чи випаленка назвати, чи як. Але дуже цікавий і красивий палений контур виходить. Да. Контур виходить, розумієте? А тим більше багато зараз тканин синтетичних є. Вони красиво дуже заплавляються. Це абсолютно новий хід. І, будь ласка, хто хоче, підходьте. Так. Але от що цікаво, як колись в народі все це творилося, це така умовна назва – народне мистецтво. Насправді творили таланти.
Потім їх імена стирала історія, так як от пісні Марії Марусі Чурай, або, скажімо, рушники від Макара Мухи. Він же не вишивав, але він там зробив розмальовану картинку і пішло. Ну, добре, тобто нічого на місці не стоїть, і оце все об'єднується. Прибий мене. Одна із граней народної культури, будемо говорити, що це. Велика ріка починається з маленьких річок, казав Расул Гамзатов. І от приємно, що воно десь послужить, оця вириванка чи ветинанка, і це ж саме моделювання. Колись воно стане все це народне. Ну, бачите, і от ми в сюжеті чули, що Олеся Теліженко, вона розуміє те, що не повинно бути втрачено, і що вона має продовжити. Вона відчуває таку певну відповідальність за мистецьку історію роду, так? Олександра Васильівна, повертаючись до Олесі, на жаль, вона сьогодні займається важливими справами, не змогла бути в нашій студії, але вона тут з нами, тому що, власне, виставка трьох митців відбувалася в Києві, і Тарас також тут, тому що він організовував це, допомагав все робити. І я хотіла ось запитати ось про що. Я пам'ятаю, коли я була на одній з виставок Олесі Ukrainian Fashion Week, так? І я так чула в кулуарах розмови, що Олеся пішла навіть далі, ніж Олександра Васильівна. І як ви сприймаєте оце? От нема такої творчої конкуренції між членами родини? Немає, немає. Якось у нас рівно грані різні, але я дуже тим тішуся, що Леся колись як написала в творі у школі. Хочу бути модельєром, як мама. А я в цей час якраз активно займалась вишивкою, відсунула своє модельєрство на задній план. І, знаєте, а воно ж на місці не стоїть. І я вже так подумала, що та ладно, доганяти вже ці всі фешени. Це вже вроді як той вагон на ходу. От, і я так відсунула. Да, тормознула. Олеся як сказала, так і зробила. Поступила в академію, і пішло, і пішло, і пішло, і вже я стала у неї як пом. Я допомагала їй колекцію робити. Одну, другу. От і так воно пішло. Але технологічно, бо подумаєш, що ти ще ні, там ні, ну, вишивку Леся так не знала. В моделюванні це була проблема. Модельєр знає силуети, крої, конструкції, все знає матеріалознавство, але знання вишивки – це занадто серйозно, тому практично модельєри… Я пам'ятаю тих дивовижних звірів на її вранні, дуже, так, дуже красиво. Так, от. Так, так. Але красиво. Прийшов, і якось ми так і йшли паралельно. Начебто досить в різних напрямках. Але прийшов такий час, що в мене стала проблема. Дуже складний був період в моїй творчій майстерні. То, ну, у митців, мабуть, то така так зрозуміла річ. Так бувало не раз, коли оце вже така криза. Думаю, так все воно, об землю і все. І що, картопельку садити? Одне іншому не заважає. Жаль, жаль, бо все-таки напрацьовка велика. І от коли була оця велика криза, раптом Леся сказала: «Мамо, так у тебе є я?» Знаєте, мені наче небо розвиднилось. От. І от вони дійсно з Тарасом удвох, вони так, та, давай. От. І ми почали об'єднуватися. Цей процес вже триває більше року, бо багато треба питань вирішити. І от зараз так, інтернет-площадка вже практично на завершенні. От. І багато зовсім нових ходів. Тобто, коли от і що діляться ноу-хау і винаходами, і творчими розробками, з нами діляться, тобто плагіатують, перекривають ходи знизу, то треба що робити? Підніматися вгору. Логічно. От піднялись, і зараз я, слава Богу, вернулася в моделюванні. Це мені дуже подобається. І дуже добре, що моделі пішли. І як гарно пішли. От, і тому ми впевнено зараз оце називаємо бренд. Fashion House. Модний дім. І моделі йдуть уже під цим брендом, так? Так. Я правильно так розумію? Так? Уже, ну, там частинка кожного з вас праці, частинка праці є. Так, так? Ну і так об'єднано, три дизайнера. Так і повинно бути, що діти, колись ми їх, тепер вони нас уже. Так, то вже точка опори. Олександра Васильовна, Олеся сьогодні не тут, не з нами в нашій студії, але ми записали її інтерв'ю на виставці. Давайте послухаємо. Отже, говорить Олеся Теліженко.
задоволена, що ми зробили першу таку серйозну цеглину. Наступним нашим кроком буде це опублікування нашої інтернет-платформи, тобто всі наші роботи творчі можна буде подивитися в інтернеті. Це буде один інтернет-магазин. Такого я ще не зовсім бачила, це така моя задумка. От. А ця виставка – це дійсно такий фундамент наш. Це вона показує той етап, який ми зараз маємо. Слава Богу, що ми на гора подали наші роботи, що люди їх бачать. Для художника, для митця це дуже важливо, щоб не замикатися в своїй енергії, а віддавати свою енергію людям і, відповідно, поповнювати свою вже людською, вже якимись такими фідбеками, поверненням і так далі. Обмін енергії – це дуже важливо. І зараз мені наскільки легко і добре. Взагалі я не чекала почути таких слів серйозних, глобальних, як от говорили на відкритті. Для мене аж так я якось завжди так скромніше себе веду і почуваю. Ну, розумію, що зараз такий період в житті батьків, що мені треба нам з братом це підхопити і продовжити. Тому що мені дуже шкода, що надбання їхніх попередніх років, взагалі всього життя, воно або може піти в невідомість, і це буде дуже соромно і дуже шкода. А я вибираю інший шлях. Я хочу підтримати, продовжити. Я хочу... Чому ми об'єдналися в Теліженку? Тому що я маю величезну надію, що наші діти, мої Тарасові, будуть продовжувати цю справу. Чи вони будуть економістами, чи вони будуть художниками. Ми для всіх знайдемо нішу. От, головне, щоб вони були професіоналами. І я хочу, щоб цей бренд Теліженка, він був гучним, він прославляв нашу країну і щоб у світі знали про країну і про Теліженки. Розкрити таємницю, хто наступний? Що це так, знаєте, пальцем в небо тикати. Але я бачу потяг у Матвія, в Борисі, хоча я скольжу часом. Він зовсім небагато малює, але як намалює, то так дуже вдало. Борися в нас така музична дівчинка, дуже така творча, чує музику, підспівує. Матвійко дуже любить малювати, він з дитинства. Я його навіть навчила, як олівець треба тримати, враження, він просто народився з цим навиком уже. Отже, ми продовжуємо спілкуватися з засновниками творчої родини Теліженків. Це Олександра Васильівна Теліженко і Микола Матвійович. Щойно ми чули і бачили Олесю Теліженко, яка теж належить до цієї родини. І мова йшла про те, що в родині є кому продовжувати цю справу, Олександра Васильівна. Власне, ще дійсно Олеся правильно сказала, рано робити якісь висновки. Але чи бачите ви в комусь із своїх онуків іскру, можна сказати, чи, можливо, дитину, людину, яка згодом продовжить вашу справу? От хлопці, вони більш такі технічні, математичні. Хоча Аскольд, тут він постійно мені... Це Лесін старший син, так? Так, Лесін старший. Постійно дарує намальовану ним картинку. В мене вже маленька галерейка є. І є галерейка, коли ще Богдан так активно це робив. Але я думаю, що надія найбільша буде на Орисю. Вона вже це якби застовбила в історії. Вона коли вперше прийшла в мою майстерню, а там вже багато робіт, всі говорять, як в музеї. От Орися ходила, дивилась півтори рочку. Потім підійшла, є такий рушник миру, де там для дітей зроблений до Дня захисту дітей. І він такий барвистий, і там так дітки йдуть за ручки з зіркою. І вона підійшла, так стояла, довго дивилась, потім пальчиком в зірочку. Говорити не вміла, але вона показала, що вона їй подобається. Але вона реагувала вже на то все. Да. Тобто, а потім другий раз, коли прийшла вона сходу, знову знала цю ситуацію, все, вона вже так класична. Тобто, є надія. Будемо бачити, але ж якась діти мають загострене чуття, інтуїцію, отак от. І, власне, сама атмосфера родини, я так думаю, теж сприяє тому, що діти звертають увагу на все прекрасне, на те, що роблять їх батьки, їхні бабусі з дідусем. Енергії Леся добре сказала, бо це, знаєте, так приємно і так вагомо. Ось
на другий, третій день після відкриття. На відкритті було багато всього, багато таких от розмов, квітів там все. Ну, як завжди, це шоу. А от другий, третій день, от пішли професіонали, пішли просто такі от люди, яким цікаво. І хто б не виходив, от підходять і дякують, і очі світяться, і от чергові. Ті, що спілчани працюють на виставці, вони говорять, знаєте, це унікальна ситуація, що дуже людей відмічають, що висока така енергетика, багато оптимізму. І люди йдуть просвітлені і радісні з виставки. А ви знаєте, це наскільки здорово. По-перше, нам не вистачає зараз цього в нашому житті. Бракує. Так, позитиву, радості і отого просвітлення. А тут є. І люди дуже до того трепетно так відносяться, вдячно. От. І, знаєте, врешті-решт, це те, що нам потрібно. Це те, митець повинен вести, по-перше, вести йти попереду як світоч і наповнювати світлом громаду. То така місія. Це дуже здорово. Така місія. Це дуже здорово. Це відбулося. Знаєте, от що мені особливо імпонує, що мені подобається, я вважаю, що власне в кожного своя війна. Так, от якщо в Тараса вона була справжньою війною, так Тарас був на фронті, можна так сказати, так то ви воюєте тут. І воюєте, власне, і з байдужістю, і воюєте за обстоюєте українську позицію. От у пана Миколи є кілька композицій, які безпосередньо говорять про ті події, які про найгарячіші події, і Революції Гідності, і фронтові події. От чому, власне, ви не залишаєте цю тему в спокої? Чи вона вас не залишає? Чому? Ми кіборги мистецтва, так що на цій барикаді як стояли, так і стоїмо, але більш загострено, тому що зараз таке враження, що нікому мистецтво не потрібно. Я вже не говорю про місцеву владу і про обласну, розумієте? Яка до мистецтва абсолютно ніякого відношення не має і не хоче мати, і це страшенно прикро, розумієте? А от відносно, що ви, заручник, говорили, я не хотів перебивати, ви уявіть собі, як би облагородилася наша Верховна Рада, якби там повісити на колонах рушники. Так. Розумієте? Тимчасову виставку зробити. Ну, не наскільки ж бідна наша вже, будемо казати, влада, щоб не замовити такий знаменитий. Я пам'ятаю, в обласній адміністрації було, і наскільки це було приємно, якось так по-українському, українська влада. Так, замовити, наприклад, рушники, нехай повисять місяць. Розумієте? І це така утопічна ідея, звичайно. Але чому? Вона дуже гарна ідея. Було. І цікаво розумієте? Було б. І до чого? Якось треба якісь нові... Адаптувало б трохи, можливо, наших народних обранців. Це правда? А чому утопічна? Вон у нас на центральній площі Черкас. Так. Уже три роки. Так, чотири майже на оцих великих будинках висять рушники, максі-рушники величезні. Так, так. І знаєте, цього року Саша Костирко зробив фотографію з адміністрації ще десь зверху якось так, тому що ялинка Новий рік і рушники, от, наче ялинка уквітчена рушниками, такий кадр вийшов, геніальний, Саша, дякую. От, і я й написала, єдина в світі ялинка, прикрашена рушниками. Так вийшло, випадково, як на цей кадр. Але не випадково, вони там 4 роки висять. Але дуже погано, що Матвійович справді говорить, що відношення до культури дуже неадекватне. І це не красить нашу владу, тому що історія пишеться по культурі. І як це Черчилль сказав, а за що ми би воювали? Навіщо ми тоді воюємо? Да, якщо не за культуру, за красу. Олександра Васильовна, повністю вас підтримую, тому що, власне, знаєте, здається, що все справжнє буде потім. А от зараз ми повоюємо, виграємо, а потім ми... А не буде нічого потім. Ми втрачаємо, правильно? Ми втрачаємо щоденно, втрачаємо потенціал. І пласт оцей культурний і теж. Знаєте, знаєте, мені страшно боляче, коли від мене йде майстер. А періодично йдуть, тому що жити дуже важко. І нам ось 24 роки вже майстерня.
які вона кризи пережила. І от саме страшне, це коли йде майстер, в якого вклалися і державні гроші, і особисті, і фірмові, і оцей от досвід, який плекається не місяцями, не роками, і навчити там десятиріччями. Десь в коледжі чи ще десь неможливо відразу, правда? Це треба, і скажімо, якщо чорноробочий на будівництві 250 гривень в день спокійно, дай, інакше не зроблю, або там хто інший, тобто чорна робота якби ціниться, оплачується вище, ніж супер, філігранний майстер, унікальний майстер, а вони тримаються. От оце найвища. А влада користається тінню і каже, а мені все рівно. Да. Це ганебно, це просто принизливо. От в моїх очах падають. Незалежно від рівня і титулів падають, але не тільки ж в моїх. А ми піднімаємося, дякуємо їхньому нерозумінню. Нам треба підніматися вище, щоб випливсти. І ми піднімаємося. І оце якраз оцим ходом є оцей бренд. Не празднують, не бачать культури на рівні Черкас і Черкащини вожді. Так ми тепер піднімаємося на світовий рівень, а там нас бачать. Оце такий поштовх. Олександра Васильівна, якщо говорити вже про світовий рівень, чи знаєте ви взагалі, де, в яких країнах знаходяться ваші роботи, хоча б приблизно? Чи навіть важко зорієнтуватися, перелічити? Якщо у мене виставка персональна, закордонна була, в Чехії, в Бельгії, в Польщі, в Білорусі, в Росії і в Америці, в Нью-Йорку, на Манхеттені, то там же і роботи посідали. Частково. От. А крім того, є і в Канаді, є і в Австралії, і є в Казахстані багато. Є в Лондоні, є в Парижі. От, тобто люди вже немає цих бар'єрів. Відстані. І вони розуміють, от, власне, українське мистецтво в тому сенсі, як ви закладаєте, той зміст, який ви закладаєте, як ви вважаєте, зрозуміло їм, про що йде мова? Чи все-таки вони більше якось такі зорові критерії застосовують? І те, і інше. Знаєте, мистецтво – це така річ, яка не потребує перекладу. Так, так. Переважно. Своя це мова. В плані естетики, краси, там, колорит, це ж працює на рівні підсвідомості. А якщо вже там закладена глибша така філософська ідея, ну, то можна і пояснити, що я здебільшого роблю. Але я от пригадую, скажімо, в Польщі була виставка в замку князів Ягеллонських, от, і там була, звичайно, діаспора на відкритті, і не тільки на відкритті, наша діаспора, але були просто поляки. І от коли я полячкам розповідала про рушник «Тріумф жінки», і ці пані чудово розуміли, чудово. І от на противагу нашим богам, скажімо, коли я з Польщі привезла місячну зарплату для колективу, і я тим була щаслива, тому що тут, на жаль, я ж говорю, користаються тінню, тому що дешево. А от їдуть, скажімо, з Канади такі інтелігенти, і от, скажімо, в Києві, ну це так, декілька років тому була така в мене розмова з одним канадійцем в українському домі, він каже, знаєте, а в Києві нема де гроші потратити. Немає таких пристойних галерей, куди би ішов і знав, що ти йдеш на рівень і ти готовий лишити там свої кровні. От. А що вже говорити за не столицю? І зараз от дуже приємний процес іде. Скажем, він іще рідкий, але люди не хочуть якби дешевки, дешевості. Люди хочуть справжність. От, коли це оригінал, коли це достойно і мистецько, от тоді отак. Це хороший процес. Ще небагато таких, але все-таки є. Тенденція спостерігається. Тому що як донедавна було, чим дешевше, і як можна виграти в мистецтві, скажімо, тендер, коли стоїть одне, чим дешевше. От, а дешева рибка – погана юшка. І якщо в вишивці найкращий, найпрестижніше – це ручна робота, та ще й не будь-яка, як, скажімо, зараз модно білим по білому. Це сама складна, сама суперова.
інформаційна техніка хід, а дешевше машинна, а зараз пішло автомат, мертва вишивка. І от цінився найдешевший автомат. От всі депутати штампує українські вишиванки. Ну, да. І саме ганебно, коли дивлюся, це ж зразу видно. Депутат в оцій от нашитій маністі або автоматній вишивці. Богдан Ступка зараз покійний сказав, що каже, мене так дурно виховані, щоб носити дешеві сорочки вишиті. Ми не такі багаті, щоб дешеву річ купляти. Одна Тобто, да, важко, але відчуваються ці прогресивні проблиски. Ну, значить, варто жити, треба жити. І я думаю, що такі виставки, яка відбувається, до речі, і зараз ще відбувається, так, у Національній спілці художників, вони навіть сприяють от прогресу того, про що ви говорили, так? Трошечки так. Залучають і фахівців, і людей, які цікавляться, і, можливо, зовсім випадкових людей, до того, що треба все-таки орієнтуватися на найкращі зразки, правильно? На справжнє мистецтво. Так, повинно бути. І от, скажімо, у світі великі гроші платять за рекламу. А тут, коли відкриваєш Фейсбук, один геть несподіваний пост незнайомої людини і пише: «О, така виставка, йдіть! Ідіть, дивіться! А я цієї людини знати не знаю», то це вже чого варто. І ну, так зараз, як то модний слів, Фейсбук взірвали, то це воно так. От, я не хвалюся, але радуюсь. Дуже приємно. Справа в тому, що столиця за рахунок отаких регіональних, я так думаю, виставок, вони мають якусь підпитку, розумієте? Збагачуються. Тому що ну, в столиці також людина ну, приторможується не тому, що в розвитку, але просто інший темпорит да, життя. А от воно якраз збагачує і столичне мистецтво, і в цілому українське, і дуже приємно. О, так що Киян, так. Ну що саме приємно було, що на теплого Олекси відкрилася ця виставка, і ми ну, в якійсь мірі чули відгуки і казали, що ну, шматок тепла принесла Черкащина у Київ, хоч було прохолодні такі дні. От, і це дуже приємно. Якраз у Олександра був день народження, так що... Ви об'єднали багато свят. У нас, на щастя, є можливість послухати враження відвідувачів виставки. Давайте це зробимо. Отже, я попрошу сюжет подати нам до ефіру. Я знаю Миколу Теліженка, особливо Миколу Матвійовича, не вперше. Я досить давно його знаю, тому що я буваю в Черкаській спілці художників. І занурюючись в його творчість, це все рішу, що в морі і дивишся на вогонь. Нема абсолютно подібних речей. І взагалі дається диву, що людина така талановита. Вона може на це полотно, я ось говорив зараз і паном Миколом Білим, скульптором, що пана Миколу Теліженка стримує камінь. Фантазія безмежна. Але в камені її досить титанічно, фізично і довго треба реалізувати. А от на папері це лється абсолютно як Дід Мороз. Тільки з'явилася якась, а в нього кожен день це фактично мороз. І він з'явилася волога в повітрі, а це ніж. Тонесенький ніж, через який він виливає оцю фантазію, і вона в нього безмежна. Це величезний талант, яким треба гордитися. Колись на одній з виставок я назвав їх мафією. Ну, тому що це така мистецька коза ностра. От, ну, можливо, це не мафія, можливо, це клан. Але я в даній ситуації, жартуючи, мабуть, все-таки визначаю правильно. Тому що свій до свого по своє, і в Миколи, і в Олександри, ну, не було б такої ситуації, щоб вони не створили Лесю. Не було б такої ситуації, щоб вони не створили Тараса, який не є, прямо говорячи, художником, творцем.
митцем, рукодільником, а він є менеджером культури, дуже ефективним, сучасним, дуже креативним. І тепер він директор заповідника. Так що він, ну, це родина велика. Це велика родина і в сенсі їх розвою. Діти, внуки будуть правнуки, очевидно, але ще й велика родина по величі таланту і по наповненню своїм талантом нашого українського простору. Перед нами знаходиться родина переможців, які на мистецькому фронті день за днем, рік за роком своїми творами і витворяннями, як пан Микола витворяє деякі речі, вони кожен день воюють. Це війна. Війна за майбутнє України. Війна за майбутнє України не тільки там на фронті, на Східному, де наші козаки зараз є. А війна на фронті, на мистецькому, на інформаційному. В кожній творчій майстерні, в кожній газеті, на телебаченні, навіть в цьому залі. Тому що національну культуру, національну історію ми відроджуємо і несемо до нашого покоління. Оці твори переживуть не одну сотню років, я впевнений. І колись будуть люди, може, схожі на нас, може, будуть літати, ми не знаємо. Але перше, що тут будуть вільні люди, розмовляти українською мовою. Приходити в музей і милуватися творами родини Теліженко, тому що це свідома родина, яка виховує свідоме покоління. І я впевнений, що таких родин в Україні багато. І наша українська держава багата в першу чергу чим? Це людиною. Людина. Не танками, не сільським господарством, не ракетами, а національною культурою, яку створює людина. І створює тисячу років. Я не знаю, чи усвідомлюють наші родини, наші Теліженки своє значення для життя нашого народу. Якщо вони не усвідомлюють, то я чую, як ви виступаєте, якими епітетами, які захоплені висловлюють. Це дивна родина, дивна династія, вже можна сказати. У вас там ще хтось підростає, так, значить, буде теж художником. Те, що ми так плекали і так хотіли відроджувати свої національні культури, без Теліженків би не відбулося. Саме тримається, мені здається, саме на їхній творчості наш фонд, генетичний фонд нашої культури. Отже, щойно ви чули вислови і враження тих людей, які були на виставці, яка, я нагадую, діє в Національній спільці художників у Києві нині. Це виставка творчої родини Теліженків, нашої черкаської родини. А бачите, милуються і поціновують її найвідоміші художники і митці України. І це дуже приємно, що оцінка така висока. І будемо потихеньку завершувати нашу розмову, Олександра Васильовна і Микола Матвійовича, але от на завершення хотілося б задати вам таке запитання. От ситуація дійсно складна і важка, і от ви вже багато, скажімо так, факторів сьогодні називали, чому не так комфортно працюється, як хотілося б, як моглося б. Але що втішає, що вселяє надію і що додає, можливо, якоїсь снаги і натхнення у цій ситуації, навіть у цій? Ну, справа в тому, що в першу чергу хочеться всім глядачам і слухачам побажати швиденької перемоги. Так, всім нам. Всім нам, да, швидкої допомоги. А ми цей простір своїми витинанками, своїм мистецтвом, наскільки Господь Бог благословив нас цим, розширимо і будемо сповідувати тільки добро, тільки любов і тільки те все, добре, мирне, ласкаве, яке потрібно глядачам.
Дай Бог вам здоров'я і натхнення, щоб ви цю справу дійсно гідно рухали вперед. Олександра Васильівна, тепер ви. Я страшенно люблю квіти. От після виставки мене такі величезні беремо квітів. І люди з сяючими очима. Я на Фейсбуці так і написала. От море квітів і море друзів – це елемент щастя. Справжнє щастя. От, власне, оце і надихає, коли твоя робота потрібна, коли вона оцінена, коли вона несе людям позитив, тобто так, потрібна. От тому дійсно я також. Я дуже вдячна людям і учителям. От останнім виступав мій суперучитель, людина, легенда, патріарх. От є, да, Володимир Прядка, народний художник України, лауреат Шевченківської премії, академік, учитель святий. От, тобто, хай побільше у нас буде таких справжніх людей, професіоналів, добрих, щедрих, не крадіїв, які думають про свої кишені, а як колись лідер був нації, духовний лідер нації – це той, хто дає. Навіть дає, беручи з космоса, і дає людям, а не забирає в людей. Хай щезнуть всі ті, хто забирає, а хай наш простір наповнять ті, що дають. Тоді би все було б чудово. І Україна засяє, бо вона того варта, варта. Дуже дякую вам за розмову. Дякую за те, що ви, власне, рухаєте цю важку мистецьку справу. І, знаєте, митці, вони дуже такі вразливі люди, тому що я розумію, що звичайні люди потерпають зараз від того негативу, від тієї купи якихось страшних речей, які відбуваються в нашому суспільстві. А для митців то взагалі смерть, мені здається, так? Коли от немає якогось такого натхнення, немає бажання творити, то як тоді? Як переступити через це все, правильно? І як продовжити працювати, тому що ви усвідомлюєте свою високу місію. Тому я бажаю, щоб у вас було якомога більше приводів для творчості, приводів для натхнення, щоб вас нічого не засмучувало. І тоді ми всі будемо радо милуватися витворами вашої мистецької родини. Ну, ми від теліги, а ми на колесах. І що, щось таке, Божа сила якась допомагає, штовхає нас, і колеса крутяться. Ну, а ви штовхаєте всіх нас, тому такий взаємний процес. Я хочу сказати, що це була мистецька палітра, і спілкувалися ми сьогодні з творчою родиною Теліженків. Спасибі, що дивилися і слухали нас. До побачення.